Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, шановні громадяни України, я хочу звернути вашу увагу на ситуацію, яка відбувається з бюджетним процесом. На цьому тижні заплановано розгляд законопроекту про бюджет і прийняття його в другому читанні. Фракція Радикальної партії наполягає і вимагає від уряду врахування в головному фінансовому документі країни на наступний рік кількох ключових позицій. Перше – збереження спеціального режиму оподаткування для сільгоспвиробників. Влада замість того, щоб продавати землю, повинна залишати, не грабувати селян і повинна залишати в їхньому розпорядженні зароблені ними ж цими селянами кошти. Немає програм здешевлення кредитів, немає програм державної підтримки тваринницької, рослинницької галузі. То влада ще хоче забрати те, що заробляють самі селяни і фермери. Тому Радикальна партія вимагає зберегти спецрежим оподаткування для сільгоспвиробників, щоб наші селяни, фермери, одноосібники, малі фермерські господарства, сімейні ферми, щоб вони мали можливість заробляти, годувати свої сім'ї і продавати продукцію. Радикальна партія добилась і дякуємо всьому парламенту, хто підтримав наш закон про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Але цього мало, треба зараз прийняти програми державної підтримки сільгоспвиробників. Наступне. Програми державної підтримки переселенців. 2 мільйони українців з Донбасу, з Луганська, з Донецька втратили своє житло. Моя найбільша мрія, щоб люди вернулись додому і повернули свій дім. А до того, поки буде реалізована ця мрія, і ми зробимо, щоб це сталося якнайшвидше, держава має підтримувати переселенців. Тому ми вимагаємо від уряду передбачити кошти на компенсацію вартості житла переселенцям. До Нового року ми разом з мером Маріуполя Вадимом Бойченком плануємо відкрити відреконструйоване житло для переселенців в Маріуполі. Такі програми, будівництво нового, реконструкція старого житла для переселенців мають робити за рахунок державного бюджету, а не лише за рахунок коштів місцевих бюджетів. Третя вимога Радикальної партії – відновлення державного фінансування закладів професійно-технічної освіти. Позбавивши державного фінансування ПТУ, уряд позбавляє сільських дітей, дітей із малозабезпечених родин, дітей-сиріт, позбавляє можливості отримати трудові навики, знання, годувати свої сім'ї майбутні. Тому ми вимагаємо відновити державні програми фінансування. І останнє, ми вимагаємо від уряду надати пенсіонерам безплатні ліки і індексувати їхні пенсії, а не грабувати пенсіонерів і українців.